Зінаїда Кравець – бригадир дорожників, а точніше дорожниць, адже під її началом укладають асфальт молоді жінки. Працюють щодня з 8 до 17. У спеку не байдикують у затінку. Від їхньої жвавості та вправності залежить і якість міських доріг, і сімейний добробут. У кожного діти, дітей треба ставити на ноги, діти маленькі ще в їх. Мужя не можуть обезпечити сім'ю, щоб жінки робили. Живуть по квартирах, за квартиру треба платити. От їх і примушує йти на таку тяжку роботу. У Зінаїди Іванівни своя історія. Вона дуже рано залишилася круглою сиротою. Отримати освіти не вдалося. Заради виживання мусила працювати. Отже, каже тітка Зіна, не вона обирала роботу, а робота її. До яркої 14 років робила, а потім ніякої перспективи, там ні гроші, ні трудоднів, ні нічого. В місті тільки на стройки, в общежитті можна поступити. Проробите більший стаж, буде більша пенсія. Квартири. Ну, квартири, звісно, давали. Тут нельзя вже обіжатися. Тому на такій тяжкій роботі, як смог, так і виживав. Сьогодні на чоловічу роботу жене те ж саме – виживання. Невеличка пенсія залишає два варіанти – або жебракувати, або працювати. Зінаїда Іванівна обрала найбільш гідний варіант. Вона прасує полотно дніпропетровських доріг. Ольга про зміну професії не жалкує і свого водійського стажу не соромиться. З гордістю каже, наша жінка може геть усе. Навіть немає такого місця, де б вона не справилась. Просто жінка зараз, мені кажеться, мабуть, сильніше, ніж мужчина. По більшій часті сильніше. Чи варто крутити баранку з двома вищими освітами – справа особиста. Ользі це подобається, її на роботі поважають. Лікарі, що опікуються жіночим здоров'ям, згодні. Вибір професії останнім часом все рідше диктують уподобання. Наші жінки вибирають собі вже роботу не стільки, може бути, по жінственності, скільки вони вибирають по економічному якомусь фактору. Але жінкам репродуктивного віку займати чоловічі посади і працювати на шкідливих виробництвах аж ніяк не рекомендують. Але якщо пільги та висока зарплатня все ж переважують, радять зарані дізнаватися про умови праці та вивчати свої права. І у разі вагітності не баритися їх використовувати. Така жінка відстраняється від роботи з вредними веществами, з токсикологічними веществами і переводиться на легку роботу там, де у неї немає контакту з вредними веществами. На пам'яті Галини Одинцової ще жодна вагітна жінка від переходу на легку працю не відмовилася. Та краще, каже лікар, обирати собі жіночі справи заради здоров'я власного і дітей. Ольга Владимирова, Дмитро Большак, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.